А муніципальний депутат з Петербурга Микита Юферов звернувся до генпрокурора та очільника МВС Російської Федерації з проханням перевірити виступ Путіна на прес-конференції. Юферов вважає, що президента Російської Федерації можна притягнути до встановленої законом відповідальності за те, що назвав спецоперацію війною. І депутат наголосив, що за такі слова про війну засудили вже кілька тисяч людей. Насправді, а чому б ні? Хай Путін не відповідає.